Тамара Коломієць. Народилася 9 квітня 1935 року в місті Корсунь-Шевченківський в родині службовця. Закінчила факультет журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Працювала в редакції газет-журналів «Україна», «Дніпро», у видавництві «Веселка», відповідальним секретарем спілки письменників України. Перша поетична збірка «Пролісок» з'явилася ще тоді, коли Тамара Коломієць була студенткою у 1956 році. За цю книжку поетеса отримала золоту медаль і першу премію на Всесоюзному фестивалі молоді та студентів. Для дітей Тамара Коломієць написала і видала понад два десятки віршованих книжок. Майже всі побачили світ у видавництві «Веселка», «Пастушок» 1961 року, «Хиталочка-гойдалочка» 1965-1969-1983 років, «Помічники» 1965 року, «Наша подорож» 1966 року.